Вітаю. У ці страшні, тривожні воєнні дні ми, як ніколи, відчуваємо актуальність патріотичного виховання. Для мене особисто найважливішу роль у цій важливій темі, у патріотичному вихованні, завжди відігравали краєзнавці. Адже саме дякуючи їхній роботі ми маємо повну і цілісну картину історії. Сьогоднішньою темою розмови і є робота краєзнавців та їх роль взагалі у нашому житті. А поштовхом до програми став лист від пана Андрія Курданова нам на електронну пошту телекомпанії, який він сказав, що я – біженець-переселенець із Чернігова, я краєзнавець і історик, і маю що вам розказати. Я вітаю вас, пане Андрію, в нашій студії. Дякую за те, що завітали. Дякую за те, що ви не байдужий в першу чергу. Дякую. Отже, Андрій Курданов, голова Чернігівського районного осередку Національної спілки краєзнавців України. Також ми не могли не запросити до нас у студію, користуючись такою темою і такою нагодою, Валентина Лазуренко, голову обласної черкаської організації Національної спілки краєзнавців України. Вітаю вас і перш за все хочу запитати, чим нині живуть краєзнавці у ці воєнні страшні часи лихоліття? Ну, ви знаєте, краєзнавці – це невід'ємна складова частина нашого українського народу. І в ці страшні часи, місяці, які, відповідно, розпочались у нас з 24 лютого, краєзнавці в бойовому строю. Кожен на своєму місці, кожен виконує свою ту місію, яка, відповідно, йому призначена на тій ділянці, на якій він знаходиться. Якщо говорити сьогодні про черкаських краєзнавців, Черкаську обласну організацію, Національні спілки краєзнавців України, у нас на сьогодні це такий надзвичайно монолітний, дружний колектив. От, наприклад, 14 квітня ми зібрали внески і перерахували на рахунок Збройних сил України 10 тисяч гривнів. Це не багато, не мало, але це враховуючи те, що у нас внески там по 50-100 гривнів, залежно від категорії визначення нашої, я вважаю, це також наш внесок у перемогу над цим страшним агресором. У перші дні війни ми відразу, Черкаська обласна організація, ми звернулися із таким зверненням до засобів масової інформації, до громадськості, до черкащан під назвою «Дорога черкаська громада», яке, дякуючи всім засобам масової інформації нашого черкаського регіону, це говорить про те, що в нас надзвичайно Черкащина у плані інформаційного висвітлення роботи краєзнавців, літописців рідного краю, і та ще якщо вони стали на відповідно таку встрій разом із нашими воїнами, з нашими відповідно захисниками нашої, ми звернулися з зверненням, коротенько тут буквально два речення, ми звернулися: в Україну прийшла війна, жорстокий російський агресор віроломно напав на нашу землю. У час смертельної небезпеки черкащани на полі бою мужньо захищають свою державу, злагоджено діють, забезпечуючи життя людей у містах і селах краю. Усі ми стали учасниками, свідками героїчних і драматичних подій. Тож давайте вести хроніку патріотичних дій і вчинків наших земляків, щоб вони залишилися в історії Черкащини зірцем для наслідування нинішнім і прийдешнім поколінням. А коли на нашу землю прийде мир, ми обов'язково видамо книгу мужності Черкащини «Україна переможе». Черкаська обласна організація Національної спілки краєзнавців України. Потім у нас були ще, ми виходимо і на сайті, і відповідно через засоби масової інформації. 9 березня Шевченко з нами. Наше гасло сьогодні – краєзнавці Черкащини «Україна переможе». Тобто виходимо, звертаємось. Я думаю, що гасло це, яке ви озвучили, воно має бути в душі кожного, не тільки в краєзнавців. Ну, тут кожен. Да, це наш такий меседж, який, з яким ми пройдемо ці, разом з нашим народом. Краєзнавці Черкащини, Україна переможе. Ось з Черкаською обласною універсальною бібліотекою імені Тараса Шевченка ми започаткували години патріотичного спілкування, де відповідно раз у тиждень краєзнавці Черкащини завітають і там буквально до 30 хвилин записуємо такі невеликі презентації інформаційного характеру про події краєзнавчих, різні історичні, тому що календар пам'ятних дат Черкащини, незалежно від того, що зараз війна, ніхто не відміняв. Надзвичайно багато подій, надзвичайно цікавих постатей, героїчних, трагічних, ті, які, відповідно, потрібно згадувати –
І цим самим ми звертаємось до територіальних громад, до керівників територіальних громад. Заходьте на сайт обласної спілки краєзнавців, заходьте на сайт обласної бібліотеки імені Шевченка, краєзнавчий відділ, там є пам'ятні дати Черкащини. Ви враховуйте їх в роботі своїх відділів культури, освіти, там кожній територіальній громаді своя назва цієї організації, яка відповідає за гуманітарний напрямок. І відповідно через краєзнавство, бо саме краєзнавці – це не тільки літописці рідного краю, це люди, які безкорисно, фанатично, віддано і самовіддано з любов'ю до своєї землі досліджують і описують різна тематика. Перші краєзнавці, ми говоримо це від часів Київської Русі, ті літописці, козацькі літописці. Тобто ми можемо від часів Трипілля, кожна людина, кожен, хто любить свою землю, свою рідну землю, свою Україну, знайде собі частинку дослідження. Але я хочу сказати, що дуже багато років я ще волею долі працюю в журі обласної малої академії наук, секції історичного краєзнавства. І ви знаєте, останні роки, а цей рік взагалі, це піковий такий рік, найбільше робіт у секції історичного краєзнавства було саме робіт по краєзнавству. В секції не історії України, не всесвітня історія, а саме історичного краєзнавства. Це говорить про те, що ми підняли, згуртували в кожній територіальній громаді, тому що вже цілі напрямки, цілі школи сформовані. Тому що підготувати гарного краєзнавця, молодого, енергійно, це складна робота. І я вже так собі, у мене вже своя така методика, я дивлюсь, що десь раз на 30-40 років в певному населеному пункті з'являється людина, яка самовіддана, яку якщо підтримати, яка безкорисна, тому що Національна спілка краєзнавців це не прибуткова організація, це просто об'єднання, громадська спілка, яка об'єднує фанатичних людей, так якось пан Андрій, який представляє Чернігівщину, і ми надзвичайно вдячні, ми познайомились з ним, оскільки часи, ці буремні часи для нашої українського державотворення, для нашого утримання нашої нації, Андрій перебуває на Черкащині, очолює Чернігівську районну організацію Національної спілки краєзнавців. Це також говорить краєзнавці України разом. Ми разом сильні, разом ми єдині. Надзвичайно багато цінного матеріалу вже зібрав саме на Черкащині. І це вже буде у літопис їхньої Чернігівської організації в поєднанні з нашою Черкаською організацією. Тому тут логічно, мабуть, вже слово для пана Андрія. Ми гордимося, що він на Черкащині і продовжує в цей час, відповідно, нести оце велике гасло і слово. Це краєзнави Черкащини, дослідне краю, з любов'ю, з пошаною. Ви знаєте, а для мене, як для жінки, просто було дуже важливим і мене вразила оця ваша звістка про те, як ви збиралися, як ви вимушені були залишити домівку і їхати в Черкаси, де знайшли прихисток. І коли дружина ваша побачила, що ви замість речей першої необхідності, ви взяли флешки, ви взяли матеріали, свої краєзнавчі дослідження. Для мене це такий приклад от відданості, приклад любові до батьківщини. Я вам теж дуже дякую за такий от мужній вчинок. Що вас вразило найбільше в ці часи? Ви знаєте, дійсно, якось відчуваючи те, що може бути все, ви ж бачите, що показують в тих містах, де йдуть обстріли міст уже без всякої військової інфраструктури. Ми жили в районі Чернігова, де він був за декілька кілометрів від тих окупантів, які прийшли і гатили просто в усі сторони. І ви знаєте, ось ці флешки, дійсно, я їх заховав, дружина потім спочатку якось, потім розсміялася. Але ще залишилась така велика тека, де рукописні іще тексти, які залишились по інших селах. І я просто дивився на них і думав, боженьки, що воно буде? Тому що з 92-го року, коли ось почав займатися вивченням історії села Пакуль, де я був вчителем школи, потім, коли вже працював в районній державній адміністрації, то ми об'єдналися з краєзнавцями, нас підтримував наш голова обласної організації краєзнавчого Олександр Борисович Коваленко, оцю тему підтримував, щоб ми досліджували матеріали і якомога більше їх принесли в села. Тому що я зумів про село Пакуль написати. У нас гарний є краєзнавець Сергій Михайлович Горобець, він про
Петрушин, є гарний краєзнавець села Рища Олександр Ляшев. Нещодавно презентували книгу «Понад 600 сторінок. Відставник, полковник міліції». Іван Олексійович Кирієнко зібрав теж навколо себе односельчан і видали 600-сторінкове видання історії села. Тому по інших селах ми єдине, що тільки після цих років, коли ми бачили, коли записували, да, я виписав своє, але я ж бачу, що іще про сусіднє село є. Тому, звичайно, тут дуже велика кількість цих матеріалів. І коли перебував там в бомбосховищі, представники суспільного телебачення, радіо, те, щоб підбадьорити наших військових, вони попросили дати інтерв'ю. І взяли у мене інтерв'ю, і я сказав, що нашим воїнам, наші воїни знають, за що вони воюють, що вони відстоюють. Тому що ті орки, ті люди, які кажуть, приходять в наше село, дивуються, що в нашому селі асфальт. Тому рівень культури зразу відчувається. І коли вони кажуть, що у вас тут кидають ветерани в колодці, тому, звичайно, він не буде розуміти. Він буде ото, куди його пошлють, туди він не піде. Але наш, якщо стріляє, то він знає за що. За своє село, за батьків, за ту історію свого роду, що діди козаками були, чи діди щось зробили в селі, що вони поважні, що він, може, десь виграв перше місце в спартакіаді, був медалістом, ну не медалістом, ну першим мотоциклістом. Тобто ми все це фіксуємо, ми показуємо, і таким чином сьогодні на Чернігівщині ми відчуваємо, що росте молоде покоління людей, яке знає, за що воно бореться. І це найголовніше, це велика цінність. Інший краєзнавець, якраз теж відома у нас Людмила Валентиновна Студьонова, це якраз після того страшенного бомбардування житлових масивів, вона була поряд, там ціла така жахлива історія з нею сталася. Але вона, коли ми попросили її дати інтерв'ю, вона в такому було стані емоційному після цих бомбардувань. І вона теж сказала, цікаво, що наші ж козаки допомагали ж Європі. Іван Сіркош, історія, коли Шарль де Голь в 66-му році їде покласти квіти. Тому що колись, в 17 столітті, під Дюнкерном, вони не змогли взяти. Запросили Івана Сірка і вирішили зразу всі ці питання бойові. Тому от саме краєзнавство мені от так от, я розумію, що це вивчення, вшанування нашої малої батьківщини. І тоді ми будемо розуміти нашу історію загальною. Коли оці всі періоди, вони ось тут, у козацькі часи, ось у нас були такі події. Київська Русь – це городище, тут колись поселилися, тут, от як Седнів, тут були воїни чернігівських князів. Тут, ну, історія, якщо її знати добре, то вона зрозуміла. І в цьому плані, я ж повторююсь уже, є що захищати. Пане Андрію, за лаштунками студії ви поділилися, ну, неймовірно великим об'ємом і цікавими такими дослідженнями, здобутками вашої організації. Я б хотіла, щоб ви прокоментували, у нас є світлини, ми їх можемо показати, як саме музеї йдуть в село. Як ви співпрацюєте з територіальними громадами? От в нас є, ми зараз демонструємо, а ви коментуєте. Дякую. Ви знаєте, у нас, як то кажуть, така лінія, тема, разом з музейниками взяли її, що, ну, от науковці, музеї створюють фонди, збирають ці матеріали. І таким чином, да, пишуться книги, але я це називаю, це ж за замком. Поки ви знайдете ту бабу Нюру бібліотекаршу,
чи ще кого, яка відкриє, чи вона буде вільна, чи ні. Тобто історія повинна бути поряд з людьми. І музейники підтримали нашу ідею, і ми ось в селі Шестовиця, ось ви бачите зараз, от історики зробили після довгих років археологічних розкопок в Шестовиці, зробили ось таку візуалізацію фортеці, яка там була в 10-11 столітті. Але це ж в збірниках наукових. Тому сьогодні в селі кожен день на інформаційному стенді знаходяться оці результати науковців. Ця фортеця, саме такі цікаві археологічні знахідки. Також ми в Шестовиці, це село, ми зробили на, ну так вийшло, що десь 4 таких інформаційних стенди стоїть. І ми так умовно називаємо музей села. Тобто сьогодні ми бачимо і те, що було найдавніші часи, там 10-11 століття, але тут же є і люди, які жили в 19-му, 20-му, там і люди, яких відзначали за роботу в сільському господарстві, і матері героїні списки. Є фото і церкви, є фото і відомих людей. До речі, з села Шестовиці голова Конституційного суду Салівон Микола, який приводив до присяги президента Віктора Ющенка. І також у нас тема, ми досліджуємо загиблих на фронтах Другої світової війни і ветеранів, їхні бойові нагороди і долі. І таким чином оце все сьогодні, як то кажуть, в відкритому режимі. Приходьте вночі, вдень. Хтось приїхав на певний час, вони можуть підійти сьогодні, і історія розповідає про твоє село. Зацікавився, питань нема. Є книга, є музей. Якщо ти хочеш потримати, ну, побачити в очі артефакт, ти знаєш, що ти підеш в історичний музей, де наші працівники збирають унікальні фонди. І таким чином ось історія, вона не тільки наукова, а вона практична. Стає більш доступною. Людяна. Я розумію, що тут важлива роль співпраці науковців, дослідників з територіальними громадами. Так, так. Так? Тобто ось я показав флешки, і мій колега показав книги. Тобто ми таким чином, якщо є бажання громади, а сьогодні є і кошти в громадах, ми можемо запропонувати варіації певних візуалізацій історії, чи відомої постаті, чи певних подій, чи інформація про як знімали кіно в тих чи інших селах. Тобто, якщо сьогодні громаді це потрібно, а ми долучаємо вчителів історії, бібліотекарів, ми завжди на нарадах в райдержадміністрації керівникам громад все це розповідали, тому вони знають, що у нас є. І при певних можливостях завжди ми реалізуємо такі проєкти. Я тут доповнив, дійсно. Ми багато спілкуємося з територіальними громадами, і це в нас на Черкащині надзвичайно таке гарне утворення, асоціація всіх громад. Ми якось розробили на Черкаському технологічному університеті, ми на кафедрі історії і права, розробили такий проект брендинг, брендування кожної територіальної громади. І обов'язковим елементом цього брендування громади в плані історико-краєзнавчо-туристичного потенціалу кожної громади є обов'язково те, що пан Андрій показав, це обов'язково в'їзд до населеного пункту, де відповідно лаконічно, коротко, але з глибоким знанням і патріотизмом, такі відповідно стенди зроблені, чи відповідно інформаційні повідомлення, це обов'язково. Розробка відповідно маршрутів туристичних по громаді, тому що це внутрішній туризм. До речі, останні 2 роки в нас епідемія коронавірусу, то наблизила нас до усвідомлення того, що потрібно розробляти внутрішній туризм. І він надзвичайно потужний, ну не розроблений, надзвичайно дуже багато роботи. І тут, відповідно, є робота краєзнавців. Але я хочу повернутися, сьогодні ми сидимо в країні, де війна. І ми говоримо про нашу державність, про нашу історику, про краєзнавців. Сьогодні пан Андрій тут вимушено на Черкащині, яка гостинно його зустріла, зустрічає і буде зустрічати, дякую, як будь-якого історика, будь-якого краєзнавця з будь-якої території нашої держави, тому що ми всі єдині і дружні, як нація, як народ, як Україна, відповідно, за нами правда. Багато краєзнавців пішло у волонтерський рух. Частина пішла в Збройні Сили, частина, відповідно, займається дослідженням, фіксує, яка не може.
Да, якщо у період, той період до війни або да, радянський період, давайте ще назад відкинемось, да, де писали книга пам'яті, ми пропонуємо книга мужності, тому що зараз мужність кожного, на кожній ділянці. Я вже коли говорив в попередніх ефірах, говорив про те, що треба на сьогодні в кожній громаді вже розробити прямо такий цикл, такий план про те, що і фіксувати вже на сьогодні, як громада зустріла 24 лютого, як керівництво себе поводило, як створювалися блокпости, як йшли люди волонтерство, як відповідно, який йшов підйом патріотизму, в якому напрямку, хто де виступав. Тобто це відповідно надзвичайно важливе те, що відбувалося сьогодні. Бо коли будуть писати вже через 30, 40, 50, 70 років, а в нас пройшла Друга світова війна, і відповідно ще надзвичайно багато тем недосліджено, багато нам нав'язували, перекручувались і, відповідно, перевертали на чорне, казали біле, і ми вірили цим. І виховувалось не одне покоління на, вибачте на слові, на брехні, відвертій, де ми говорили про те, що там героїзм чи якісь інші постаті, які нам, де їх, відповідно, героїзували, а там не було героїзму, там лише була ідеологічна складова. То сьогодні нам треба буде передивитися і ту війну, Другу світову, і вже дивитися сьогодні з точки зору, тому що в нас надзвичайно за ці роки незалежності сформувалась потужна проукраїнська історична така еліта, історико-краєзнавча еліта, фахівці глибокі, Інститут історії України, Національної академії наук, Національна спілка краєзнавців України. В кожному обласному центрі фахівці, які глибоко і вже з проукраїнської позиції досліджують і висвітлюють, не то, що з правильної точки зору, а з об'єктивної, проукраїнської. Бо якби ми вчили історію глибоко, аналітично, особливо, я це весь час кажу, ви заглибніться в період 16, 17, 18, 19 століття. Подивіться, як вела себе Московія по відношенню до українського народу, то ви зрозумієте, потім нас, я вже не говорю сюди 20 століття, тому у нас тут ближче. Тому ми ще раз повернемо, сьогодні війна, краєзнавці в строю, хто в волонтерському руці, багато в нас сьогодні. Є люди публічні, які ми знаємо, є люди непублічні, скромні, тому ми в строю. А також закликаємо тих, хто зараз не в строю, у такому бойовому, але в строю усвідомленому. В кожного свій стрій. Кожного свій стрій. Так. І кожен наближає своїм, навіть думаючи про те, і виходячи з будинку, і десь там на лавочці сидячи із своїми сусідами, і говорить про Україну з любов'ю, це вже є формування ідеї перемоги. Ми переможці, бо за нами правда. Не ми напали, на нас напали. Хочу сказати, що і запросити, хто має час, пишіть, фіксуйте. Фіксуйте про те, що відбувається на сьогодні. Формуйте вже певні невеличкі там статті. У нас видається на національному рівні журнал «Краєзнавство». Це головний журнал нашої держави в краєзнавчій тематики, науковий журнал. Як можна потрапити у ці видання? Є сайт спілки, сайт журналу офіційно, де викладені всі журнали. Вони в електронному варіанті зараз викладаються. Є паперові, електронні, тому що ми вже переходимо в 21 століття, вже відповідно ми більш у плані технічного прогресу. О, тут є електронна адреса. Пишіть, звертайтесь до обласної організації спілки краєзнавців, ми допоможемо. Таке ж видання і в обласної. Таке ж видання видає і обласна організація краєзнавства Черкащини. Це також видання наше головне, єдине, те, яке збирає цікаві роботи. Я хочу сказати, що травень місяць він для краєзнавців значимий, тому що 28 травня ми відзначаємо Всеукраїнський день краєзнавства. Ну, то буде окремий привід для окремої зустрічі. З 2017 року ми відродили. Ми відродили шостий з'їзд Національної спілки краєзнавців. Олександр Петрович Рейн сьогодні очолює Національну спілку краєзнавців України, авторитетний, це подвижник краєзнавчого руху, який взяв таке знамено, відповідно, краєзнавчого, такого потужного руху від Петра Тимофійовича Тронька, нашого такого, який з небес оберігає нас, який багато зробив для нашої, це можна багато говорити, ми окремо запишемо про краєзнавство в контексті українського державотворення. Ось нещодавно вийшло видання «Краєзнавство України. Історичні традиції, стратегія розвитку». Воно також є на сайті, є в бібліотеках. Ми передали його і в краєзнавчі наші обласні бібліотеки. Тому ми сьогодні в строю.
краєзнавці Черкащини єдині, краєзнавці України єдині. Ми от, з паном Андрієм ми надзвичайно раді від того, що, по-перше, ми комунікуємо. Краєзнавці, наскільки вони комунікабельні, в плані в нас немає бар'єрів. Ми всі дружні, тому що у нас єдине – це дослідження культури, дослідження мови, популяризаторська робота. Тому що, ви знаєте, можна написати гарне дослідження, опублікувати, і воно ляже на полицю, піде для майбутніх поколінь, в архів піде обласний, там, краєзнавчий, чи обласний державний архів, чи різні архіви, які в нас в Україні, їхні. А популяризаторство – це такий, я б сказав, найважливіший рушій у плані того, щоб достукатися до мозгу українця, у плані направити ці всі такі, знаєте, ці енергетичні, краєзнавчо-національно-патріотичні потоки у мозг українця, щоб ще більше цементувалось, або те зерно, яке росте українця, да, як казала Ліна Костенко, як нас не знищували, як наше зерно не викидали, а воно весь час проростало і проростало. Тобто його не можна знищити. Тому такі всі краєзнавці, і краєзнавці як Черкащини, і як краєзнавці от Чернігова сьогодні, ми говоримо про поєднання двох наших сьогодні регіонів. Пане Андрію, от, щойно пан Валентин сказав дуже важливі слова. Ми вже закінчується наш ефірний час, і я б хотіла також від вас почути отакі важливі меседжі, можливо, до черкащан, можливо, взагалі до істориків, до тих, хто фіксує, навіть на непрофесійному рівні, але фіксує історію. Ми бачимо зараз і читаємо ті щоденники з підвалів, то це теж історія. Я б хотіла, щоб на сам кінець програми ви звернулися до наших глядачів, от як людина, яка відчула оцей біль, оці страждання, як людина, яка мала ховатися від війни і знайшла прихисток у нас у Черкасах, і взагалі як краєзнавець. Ви знаєте, я не можу нічого вам не радити, тому що я, моя дружина і інші, хто перебуває, ми завжди, кожен день ми їздили по Черкасах, ми ходили по Черкасах. Я зробив понад 50 там, чи 40 світлин цікавих міст Черкас, і надіслав до нашого обласного історичного музею з пропозицією, коли я приїду, провести презентацію. Тому що мені дуже сподобалось те, як у вас саме от відображається ця, так я кажу, візуалізація от від афганців і до пагорба Слави. Це унікальна у вас вулиця. З от саме вшануванням ваших земляків. Алеї Слави. Да, ваших земляків. Але ще мені дуже сподобалось оцей монумент, присвячений землякам різних періодів історії. Це унікальніше. І це могли зробити тільки люди, які поважають, знають і поважають свою історію. Треба знайти час, щоб це зробити. А потім воно буде працювати на молоде покоління, щоб черкащани знали свою історію. І для таких гостей, як я. Коли я не хотів когось турбувати, там музейника брати, але я пройшовся по вулиці і я відчув, що є історія. Оці інсталяції на театральній площі ваші поставили така, каменюка, шаблюка. І от історія, що от якщо хтось витягне ту шаблю, не буде ніяких вольностей. Оце відображення макету будинку, який колись був. Це теж унікальне. А ще дуже оригінально, коли на старому приміщенні, десь там 19 століття, в оригінальному оформленні невеличка історія цього будинку. Тобто все це і у нас є. І люди, які теж сьогодні займаються і мережевим Чернігова. Але ось такі речі, я думаю, вони, може, ще додадуть до нашого пошуку, до наших відображень. Тому тільки побажають добра, здоров'я. І саме головне, що дійсно сьогодні вистояти і знайти потім можливість не через 80-70 років шукати прізвища героїв. А от наше краєзнавство і черкащан, і саме Чернігівського району, коли ми з людьми вже працюємо, пишемо літописи. І сьогодні у нас в деяких селах, я знаходився тут,
але телефонував Шестовицю, Михайла Коцюбинськ, в Андріївку, і наші краєзнавці вже збирають матеріали про своїх односельців, хто зараз в армії захищає, про те, що відбувалося за часи тимчасової окупації, зустрічаються з саперами, і які сьогодні розміновують, і воїнів, які прийшли першому. Так що життя продовжується. Найголовніше – його із нашими людьми, з нашими краєзнавцями не перебороти. Так, Україна переможе, да, почали тільки ми так, ніякий ворог програму нашого життя не перебори, коли ми знаємо, хто ми такі і звідки. Я щиро дякую вам за розмову. Якби не важко було говорити про історію, говорити про культуру, але ради цього ми маємо перемогти. Саме заради збереження того культурного потенціалу, заради збереження і примноження нашої історії. Україна переможе, Україна понад усе. Дякую вам ще раз. Дякую вам. Героям слава. Героям слава.